Чергують 24 години на добу та потрапляють під обстріли. Бійці Галицинівського загону пожежної охорони розповіли про роботу в прифронтових селах. Евакуація на Миколаївщині. Люди виїжджають до більш безпечних областей та за кордон. Сьогодні відносно тихо. Викликів не було, каже начальниця загону Ірина Грачова. Бойовки висять у шухлядах. В кожної зміни вона своя. До початку повномасштабної війни в середньому виїжджали до 5 разів на добу. Це у літній період. Восени та взимку викликів менше. Зараз ситуація загострилась. В основном у нас сильно горят леса, очень сильно горят леса, и в основном из-за артобстрелов. У нас находится Лимановский, Галициновский и Балабановский лес соединяется вместе с Галициновским лесом, и объединение вот это, что граничит эти пожары. Когда мы не справлялись сами, то приїжджала п'ята, оказувала нам помощь. Наочно наслідки пожежі та її причини мають такий вигляд. Вследствие попадания вражеских боеприпасов загорелась хвойная подстилка. Вот, можно посмотреть, что здесь лежат боеприпасы с одной стороны, с другой вон лунки от них, и такое происходит постоянно. На час зміни це приміщення слугує другим будинком, каже Андрій. Тут є де приготувати або розігріти їжу, між виїздами перепочити, перевдягнутися. Цвіточки посадили самі всі, фініки самі посадили, колодязь самі робили, виноград от посадили, окультурили курилочку, відпочивальню. Ну, а так, що казати, придержуємо якийсь порядок, війна війною, а порядок повинен бути. Анатолій – начальник другої варти. Говорить, час доби на пожежу не впливає. Буває, що виїжджаєш вночі, визивають нас там виїхати тушити пожежі. Да? Буває страшновато. Ну, що робить? Наша така робота – їхати тушити ліса. Ліс в основному, суха трава зараз, блін. Ну і по частному сектору дома. Буває, що люди трошки і самому страшновато, успокаєш. Їдемо. Загін пожежної охорони – це звичайні люди, які попередньо пройшли спеціалізоване навчання та тепер несуть варту у своїй громаді. Тиждень тому в загоні була одна автівка, зараз їх вже дві. Передали з головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області на підсилення. Після оформлення всіх документів на ній працюватимуть за призначенням. Воду в цистерни набирають зі свердловини. Коли немає світла і не працюють насоси, то з лиману. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина. Противник продовжує тактику артилерійсько-мінометних обстрілів та атак системами залпового вогню і крилатими ракетами по наших позиціях та населених пунктах з мирним населенням. Активних дій не веде, посилює свою оборону. Вночі нанесено ракетний удар по Миколаївщині. Крилатими ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря ворог вдарив по житлових будинках та кав'ярні села Нечаяне. Одна людина загинула, дві ракети збито силами протиповітряної оборони. На сьогодні 6683 об'єкти пошкоджені чи зруйновані, з них житлового фонду 4362. І на даний момент знеструмлено 97 об'єктів від електропостачання та водопостачання, водовідведення. Ми над цим працюємо. Це села близько, ну, і в глибині, і на лінії зіткнення. Ну, наприклад, одна людина загинула під час потрапляння ракети в склад агропромислового підприємства. Там зерно чи щось лежало, і сторож загинув. Ангар, де зберігалося сільхозвиробник, там щось зберігав. Це вони атакують, ну, якщо брати там останній тиждень, там більше ніж 30 ракет було, дуже багато збило ПВО, там частину з них. Але здебільшого цілі це був будинок культури вчора, там який в, ну, просто будинок культури в одному з наших мікрорайонів. Це сільгоссклад, це будівля баштанської адміністрації, ну, всі цивільні об'єкти.
Протягом доби 5 липня у Миколаївській області рятувальники зареєстрували 20 пожеж. 4 з них виникли через обстріли російськими військами. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За даними надзвичайників, унаслідок обстрілів у Миколаєві сталися 2 пожежі. Також через обстріли сталися 2 пожежі в Кусурубській громаді. Горіли поле з ячменем на площі 4,9 гектара та стерня і солома на площі 600 квадратних метрів. За інших причин в області сталися 16 пожеж. Окрім цього, по всій області зафіксовані 11 пожеж сухої трави, чагарників та сміття загальною площею понад 14 гектарів. Усі займання сталися через необережне поводження з вогнем. Втрати російських військ станом на 6 липня. Особовий склад – близько 36 500 осіб. Танки – 1600 одиниць. Бойові броньовані машини – 3789 одиниць. 812 артилерійських систем, 247 реактивних систем залпового вогню, 107 засобів протиповітряної оборони. 217 літаків, 664 безпілотних літальних апарати, 187 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2648 одиниць, спеціальна техніка – 65 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 153 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Через постійні обстріли міста 37 жителів Миколаївщини евакуювалися 6 липня до більш безпечних областей та за кордон. Безкоштовний транспорт для дітей та жінок надає Червоний Хрест. Евакуація відбувається один раз на тиждень за попереднім записом. Олександр сьогодні провожає дочку та дружину за кордон. Чоловік з родиною виїхали з тимчасово окупованої Снігурівки Миколаївської області. Деякий час проживали в Баштанці. Через постійні обстріли Олександр вирішив евакуювати рідних. Ми Снігурівський район живемо. У нас там окупована територія повністю. Тобто ми не можемо заїхати, вони виїхати. Там повністю окупована. А дві доньки в Польщі їдуть, жінка з дитиною туди дано. Ми 5 квітня евакуювалися. Коротше, ну, нас не випускали, ну ми самі вже під свій страх і ризик виїжджали. Заїхали в Баштанку. Одразу жінка одну дочку відвезла, потім приїхала, а зараз другою вже їде туди. Ми записувалися на різні, там і от церкви були, а автобус там відмінили, бо поламався в ньому щось. І задзвонилися тут, а записались на чергу і виїжджаємо. Про евакуацію від Червоного Хреста дізнався Дмитро. Відразу ж вирішив відправити дочку, маму та дружину за кордон, аби вони не жили під обстрілами. В принципі, недавно та й вирішили, коли почали конкретно вже наказувати нас, скажімо так, непонятно за що, русский народ наш, побратим, як називаємо. В кавычках. Решили все-таки, что ребенку нужно не бомбежки, чтобы ему снились, а нормальное детство, чтобы его было. Евакуаційні автобуси для жителів Миколаївщини безкоштовні. Прямують до різних міст України та за кордон з розміщенням, розповідає волонтерка Яна. Відбувається евакуація з міста Миколаїв. Їдемо до Львову і Івано-Франківської області з розміщенням. Також у нас є безкоштовний рейс, який може доставити людей до таких міст, як Одеса, Умань, Вінниця, Тернопіль, Хмельницький. Якщо люди мають бажання поїхати, то ми маємо таку можливість їм надати безкоштовний транспорт. Тут у нас люди, які з міста Миколаєві, також ті, які приїхали з зони бойових дій. Вони в нас розміщаються на 1-2 дні в евакуаційних центрах. І далі ми їх вже відправляємо. У нас такий рейс відбувається кожної середи. Разом з дочкою до Польщі вирішила евакуюватися і Оксана. До Польщі. Дуже хотіли повернутися, але в місті неспокійно. Будемо дивитися, дуже не хочемо залишатися там жити. Прийшла провести дочку та внучку Любов. Жінка ледве стримує сльози. Говорить, наполягла на евакуації після нещодавнього обстрілу міста. Сама ж залишається на господарстві. Ми в центрі Миколаєва живемо після цих останніх вибухів, які в центрі. Дитина сильно здригалася всього і прийшлося евакуювати. Десь на окраїну другий раз, а так щодня обстрілюють. Та таких днів ми навіть не пам'ятаємо, щоб не обстріляли хоч одного дня.
Евакуація від Червоного Хреста відбувається раз на тиждень за попереднім записом. Волонтерська організація надає безкоштовне розміщення та проживання, розповідає волонтерка Яна. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Миколаєва почали цілеспрямовано утримувати продуктові набори за Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй. В області вже розподілено майже 13 тисяч таких наборів. У першу чергу допомагають людям з інвалідністю та малозабезпеченим. Подробиці кореспондентам Суспільного розповіли представники волонтерських громадських організацій, які задіяні у реалізації проєкту. По 7,5 кілограмів макаронних виробів та рису, олія і консерви. Це стандартний набір продуктової допомоги від ООН, які на Миколаївщині роздають з 25 червня. У процесі реалізації програми задіяні всеукраїнські та місцеві громадські організації. В рамках цього проєкту ми повинні отримати 40 тисяч таких продуктових наборів. На даний час ми отримали майже 13 тисяч. Така допомога дуже потрібна, бо у нас в домі залишилася більшість пенсіонерів та самотніх людей, яким, зокрема, нікому допомогти. Тому це дуже вагомий внесок у підтримку наших мешканців. Мешканець одного з миколаївських будинків Сергій відводить набори для свого ОСББ – 40 штук, хоча квартиру будинку 72. Багато людей повиїжджали. Тобто це на всіх, хто залишився? Так, хто не залишився, вона ж прийшла, список составила. Ми тільки почали роздавати ці набори, і вже 4 ОСББ отримали допомогу. У нас цілий список. Зібрали ми підписи буквально за годин, мабуть, 5-6. У нас вже був повний перечень. Там в цьому перечні 49 ОСББ. Волонтери від початку повномасштабної війни стараються адресно допомагати тим, хто цього найбільше потребує. Але необхідний контроль. Якщо там дійсно людина лежача і вона дійсно не ходить, то ми над нею беремо опіку. Намагаємося, скажімо так, раз на місяць доїжджати до цієї людини. А бувають такі випадки, коли ти приїжджаєш, а там виходить, скажімо так, людина, що може нашій ще благодійній організації допомогти. Я кажу, як є, з такою золотою ципурою. Громадська організація «Друге дихання» головним чином розподіляє набори у Корабельному районі Миколаєва та колишньому Вітовському районі. Жителі прифронтових сіл, які були вимушені залишити свої домівки, отримують допомогу у Миколаєві. Останнього разу Шевченківська громада надала запит на нашу організацію. Таким чином ми відповіли їм на запит і надали селищу Луч близько 150 наборів продуктів. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. В Южноукраїнську відкрили меморіальну дошку ліквідатору аварії на Чорнобильській атомній електростанції Володимиру Маєвському. Її встановили на фасаді 27-ї державної пожежно-рятувальної частини з охорони Південноукраїнської атомної електростанції, де чоловік працював 40 років. Батько пожежної охорони, так Володимира Маєвського називають в частині, яку він очолював з 1981 по 2000 роки. Тому встановлення меморіальної дошки тут, як і пам'ять про вчителя та командира, обов'язок кожного рятувальника, говорить начальник першого державного пожежно-рятувального загону Сергій Шарата. Ви тільки просто подивіться, що скільки поколінь виховано. Скільки поколінь? Що я прийшовши на службу у 2009 році, да, я тільки чув Маєвський. Що без минулого нема майбутнього. Якщо не будемо ми пам'ятати, хто нас виховав, да, хто нам віддав оце все, ми маємо тільки примножувати і розвиватися. У нас нема іншого виходу. Володимир Маєвський користувався безумовним авторитетом у місті. До нього прислухались та радились. А подвигом ліквідатора пишаються, говорить Сергій Шарата. Він змінив начальника частини, він не просто був ліквідатором. Тобто була частина по охороні, і вона і є по охороні Чорнобильської АЕС. Там був керівником частини Телятник. Він зрозуміло, що за перші дні пожежі він дуже велику дозу опромінення отримав. І
Володимир Станіславович його змінив і місяць прокерував підрозділом. Тобто це не просто бути ліквідатором, виконувати якесь своє там вузьку направленість, це бути ліквідатором, це бути керівником підрозділу, розумієте? Це він своє опромінення не рахував, розумієте? Він піклувався про персонал, про особовий склад, він про себе не піклувався. Володимир Маєвський дізнався про аварію на Чорнобильській атомній електростанції наступного дня після вибуху. 30 квітня виїхав у відрядження на Київщину, а 9 травня 1986 року його призначили виконуючим обов'язки начальника пожежної частини з охорони Чорнобильської атомної електростанції. Валентина Гурова, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина. За минулий тиждень було зареєстровано 1018 випадків, а по тиждень до цього було 943 випадки. Ми бачимо приріст на 12%. І це знову ж така тенденція, як і в європейських країнах. Сьогодні в Європі фіксується такий різкий скачок порівняно з червнем місяцем і з травнем місяцем. Майже вдвічі зросла кількість випадків. І потенційно ми готуємося до можливої нової хвилі зростання кількості випадків коронавірусної хвороби, в тому числі готуємо для цього і систему охорони здоров'я. Сьомого липня у Миколаєві протягом дня буде сонячна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 21 градуса вночі і до 34 в день. Вітер вночі південно-західний, який вранці зміниться на північно-східний до 2 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 78%, в день знизиться до 30%. Тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика.